Безпілотник вночі атакували петербурзький нафтовий термінал, найбільший у Балтійському регіоні. Це перший від початку війни удар дронами по Ленінградській області. Ось так ось термінал виглядав до атаки. Відомо, що один БПЛА впав і вибухнув на території нафтогазової компанії. Гучна ніч була і в Білгородській та Брянській областях. Вибухи чули і мешканці Москви. Мер міста заявив, безпілотник намагався атакувати російську столицю, але нібито його збили у передмісті.